Данило Ткаченко. П'ятий Владислав Шевченко. Перший Павло Штіфонов. І капітан команди номер 21 Єгор Смирнов. Склад команди Вінцят номер 14 Олександр Івахнюк. Сьомий Іван Козирчук. 22 Євген Ляшкевич. 10 Степан Онищук. 18 Ярослав Паннов. 13 Максим Чернишов. 19 Марк Шевченко. І без номера Богдан Пугаєць. Перший командний фол Вінцят. Отже, другий тайм у нас стартував у передостанньому поєдинку на сьогодні в рамках дивізіону бронз. Літкар проти ФК Вінцит. 0-0 на табло, але це саме той випадок, коли нулі на табло абсолютно не відображають того, що ми спостерігали на полі. Безперечно, вдосталь було моментів. Абсолютно відмінної оцінки заслуговують саме голкіпера Богдан Бугаєць у Вінцита та Павло Штіфонов у Літкара. Ну і, власне, саме завдяки їхнім зусиллям, як ми відзначали із Сашком у першому таймі, поки що нулі на табло зберігаються. Але, звісно, це не означає, що в другому таймі ми не побачимо забитих м'ячів. Сподіваємося на таку ж інтригуючу боротьбу на футбольному полі. Перший фол вже було зафіксовано з боку Вінцита у другому таймі. Зараз закидання на Івахнюка, вихід м'яч навіть, а ось він і перший гол! Ось він і перший гол у нашому матчі забиває Олесь Івахнюк. На 22-й хвилині рахунок відкрито. Забиває номер 14-й Олександр Івахнюк. 0-1. Так, і Івахнюк підчатував цей момент, коли можна поміж ніг влучити Павлу Штіфонову. Там уже зреагувати Штіфонов не зміг. Зараз м'яч побував у сітці воріт Вінцита, але гол, вочевидь, не буде зараховано. Там порушення правил. З боку Літкара. 1-1 за фолами. Перший командний фол Літкара. Так, Вінцит виривається вперед. Тепер цікаво, як відреагує колектив Єгора Смирнова. Ми відзначали також і кадрові проблеми Вінцита у першому таймі. Цікаво все ж таки, наскільки вистачить команду. В плані замін, в плані свіжості та довжини лави для запасних у Літкара, очевидно, є перевага. І ця перевага якраз таки наприкінці зустрічі може датися в знаки. Але в будь-якому разі моменти потрібно ще реалізовувати. Потрібно ще пробити ось цю стіну на воротах Вінцита. А поки що саме таке порівняння можна висловити на адресу Богдана Бугайця. 100% Богдане. Дуже високу оцінку отримали обидва кіпери за тайм перший, але все-таки не зміг Павло Штіфонов дотримати свої ворота недоторканими. Бугаєць такий шанс ще має, але дуже багато грати. І дивлячись турнірну таблицю, дев'ята команда перемагає п'яту. І причому Літкар сьогодні має всі шанси в трійку зайти, якщо переможе, адже дуже багато хто втратив очки, особливо це Навса Динамо Академії стосується, яка взагалі не приїхала сьогодні команда, яка йшла на другому місці, тому дуже багато запитань у нас є до Навсу, до Динамо Академії. Ну, зараз не про це, а ось Літкар однозначно такого стартового ляпаса у таймі другому отримав від Олеся Івахнюка. Олесь Івахнюк, який ще й кольори Атлетіку захищає, але за Атлетіку Олесь не пригадує, щоб я так забивав, ще й поміж ніг. Дуже красиво, елегантно, звичайно, без жартів. Один з лідерів, який з'являється сьогодні. Заміняє він, скажімо, свого товариша Павла Легкого. Ось рахунок 1-1. Сергій Либа відновлює статус-кво. Класна комбінація Шевченко на Сергія Либу. І відзначається Сергій Либа 1-1 у нас. 1-1 на 22-й хвилині нашого поєдинку. Нічия, ось і прошили Бугайця. Класна комбінація, класний задум, дуже все красиво. І Орляк цю комбінацію розпочав, в принципі, Іванов її продовжив. Ну, а Либа вже на пару з партнером, на пару з Шевченко змогли забити. 1-1 у нас паритет відновлено і тим цікавіше. Недовго вигравали, точніше, 3 хвилини. Вахнюк на дубль зараз замахується, але Штіфонов, в принципі, контролює ситуацію. Нічия у нас на табло.
Нічия закономірна, друзі, чи ні, не знаю. 81 лайк, ми просто несемо сьогодні. В шаленому темпі, ну що? Непоганий момент, Каченко! Знову рівний, забиває Сергій Либа, 1-1. Либа зараз на куражі ще й цукерочку віддає на свого партнера, але не робочою ногою пробивав Ткаченко, і Данило трошки точності не вистачило. Момент, Штіфонов в карколомному стрибку зараз виручає своїх партнерів. Міг Ляшкевич вдруге в сьогоднішньому поєдинку команду свою вивести вперед. Бугаєць уже при справах, у нас справжні гойдалки. Не встигаємо ми від однієї атаки до іншої переходити. Дуже багато моментів в останні хвилини активізувались команди. Нарешті змогли забити вони. Відчули, що пахне смаженим, відчули, що кіпери у нас не у вигляді стіни, як сказав Богдан. Все-таки стіна ця рушійна, і тому намагаються повести. Ну, сьогодні Літкар ще не вигравав або нічия, або у статусі наздоганяючих. Вони були, в принципі, напевно, саме Смірнову та компанії дуже важливо забити другий гол і витягнути опонента, який так втомлений без того, лише дві заміни у червоно-чорних. І, напевно, інша абсолютно гра буде, адже Літкар і так, в принципі, ініціативу володіє, але шикарні контратаки у Ляшкевича та компанії призвели до все того ж забитого голу від Олеся Івахнюка. Так, у нас рівновага 1-1 станом на 27-му хвилину цього протистояння. 1-1 також і за фолами в другому таймі. Ну і, до речі, згадували ми про решту поєдинків цього туру, про те, які драматичні поєдинки в дивізіоні бронз ми сьогодні спостерігали. Власне, в даному контексті давайте пригадаємо, що це передостанній матч. І сьогодні ще один поєдинок відбудеться у бронзовій лізі. Відразу по завершенню цієї дуелі нас очікує протистояння Софії Київ та Сокола. Матч, у якому начебто фаворит очевидний з огляду на результати у нинішній першості. Але, як показує сьогоднішній ігровий день, трапитися може будь-що. І драма нам гарантована в кожному поєдинку, як і боротьба та напруга до останніх секунд. Сподіваємося, що протистояння Софії та Сокола теж не розчарує в цьому плані. Зараз порушення правил з боку Вінцета, друге за ліком. Другий командний фол Вінцет. Літкар розвиває свою атаку. М'яч отримує Шевченко. Шевченко зіграв на Либу, Дмитро Либа. Назад повертає Данило Ткаченко. Позиційна атака Літкар. Шевченко. Шевченко не обігрує суперника, але у контратаку не вибігають у цьому епізоді Максим Чернишов та Степан Онищук. Зараз Ляшкевич працює на перехопленні. Ось зараз шанс на контратаку виникає. Степан Онищук вмикається. Онищук не обігрує у цій ситуації Владислава Орляка. Так, досить швидко Літкар, до речі, відігрався. В ролі наздоганяючих, як говорив Сашко, все-таки не надто довго перебували футболісти Літкара, якихось 3 хвилини. Сергій Либа, нагадаємо, після передачі Владислава Шевченка відновив статус-кво. Тому більшу частину ігрового часу рахунок у нашому матчі залишається рівним. Зараз Івахнюк! Івахнюк, уже незручно пробивати, скидка на Ляшкевича, але цей пас прочитав суперник. Опиняється на газоні в цій ситуації Владислав Орляк. Арбітри фолу не фіксують. Хоча Орляк вважав, що його в спину підштовхує Ляшкевич, але рефері іншої думки. І з цією думкою якраз мій колега Олександр Кульша погоджується. Зараз Шевченко. А от на користь Вінцета у цьому епізоді. Ми тим часом уже наближаємося до екватора в другому таймі. Зараз шанс на контратаку. Так, сподобався зараз Станіслав Іванович Баклашко цим рішенням. Підставлявся, знаєте, так з великого поля. Гравець Літкару Іванович, Станіслав Іванович не сказав цей раз. Там такое що-то, не було цього. Зараз м'яч. Що-то непонятне. Друзі, хто перший тайм пам'ятає, фол, звичайно. Перше командне порушення. Друге, друзі, даруйте друге порушення для Літкару.
Івахнюк, але зміщується в центр. Івахнюк технічно. Сьогодні класний поєдинок, 14 номер. У червоно-чорній формі проводить падіння. Ні, там фолу, звичайно, не буде. Знову класно розбираються наші арбітри. Передача, Либа трошки поспішив, напевно, втомився. Сергій, ні, не йде мінятися. Шукав він Данила Ткаченка, задум цей не пройшов. 1-1 у нас на табло, 1-1. І, скажімо так, друзі, обидва колективи варті один одного. Зараз неприємне зіткнення. Ну, Лізунов точно не та людина, яка буде вибивати жорстко. Зараз з Івахнюком вони зіштовхнулися. Одна, напевно, така вагова категорія, скажімо, звичайно, у нас не бокс, але корпус-корпус пішли обидва суперники, ніхто поступатися не збирався. Лізунов по-джентльменськи вибачився перед Івахнюком, слава Богу, все в порядку, всі живі-здорові, і Штіфанов вводить м'яч від дворі. Либа. Сергій Либа не поспішає, грає на партнера. Владислав Орляк. Повертає на Лізунова, Лізунов ширше, знову Орляк, 14 номер зміщується в центр, не дають йому опоненти належним чином приборкати м'яч. Залишається він у Орляка. Вертикаль вперед. Ляшкевич читає. Либа технічно. Це більше у нас для інстаграму. Зараз фінт був і Сергія Либи. І Сергій Либа, звичайно, фолить буде. Порушення правил. Принцип переваги. Либа вибачається перед опонентом. І це третє командне порушення для наших номінальних господарів. Так, в цей раз уже не було що-то непонятного. Це залізобетонний фол від команди Літкару. Тому, в принципі, як арбітри, так і гравці погоджуються. Онищук на Івахнюка. Третє командне порушення. Технічно. Класно. Літкар. Звичайно, на трьох команда. Удар. Зараз м'яч по ногах. Зараз проїхалися Івахнюку. Івахнюк ні, не вимагає. Цей фол, в принципі, гру можна продовжити. Зараз невеличка пауза, аби Івахнюк привів себе до ладу. Смірнов, не так багато ігрового часу, сам собі капітан, як я розумію, дає в цьому поєдинку, розуміє, що, напевно, все-таки він більше керується своїм досвідом, ось, і дає хлопцям, які можуть зробити результат, але Смірнов точно, однозначно, каші не зіпсує, скажімо так, і зараз Єгор виходить на свої дорогоцінні хвилини, аби допомогти Літкару вперше в сьогоднішньому поєдинку повести. Поки що 1-1. Передача від Смірнова, не то, Смірнов не точно, Івахнюк. Онищук м'яч перехопив. Знову Олесій Вахнюк повертає на свого партнера. Щось я навіть не пригадую, коли червоно-чорні були в позиційній атаці. І, напевно, вона так швидко і захлинулася. Адже здебільшого акцент на контрвипади сьогодні ставлять наші номінальні гості. Вони багато терплять. І нарешті сьогодні Богдане, я впізнаю той старий добрий Вінсіт, який може нав'язати, не дивлячись навіть на коротку лаву запасних, цей колектив показує свій характер. Що скажеш, Богдане? Так, справді, навіть без Панова, навіть без основного голкіпера Максима Тебоненка Вінсет виглядає дуже гідно. Ви подивіться за цією комбінацією. Дві п'ятки поспіль пройшло. Чернишов, потім Івахнюк. Дуже елегантно все це виглядало. А головне, що вдалося зберегти м'яч під пресингом. Зараз передача, вирізає швидко, Івахнюк пробиває, Ляшкевич. Класний удар, після якого Штіфанов на кутовий переводить. І зараз на 34-й хвилині тайм-аут бере Вінсет.
Так, ну а в нас такий комічний епізод виникає. Жодного сигналу не було з боку арбітрів про завершення тайм-ауту, а тим паче про відновлення гри. Два свистки мало би пролунати, перш ніж кутовий розіграли би представники Вінцета, але ні Вінцет, ні Літкар навіть не зважали на відсутність арбітрів. Вони собі домовилися, що навіть без арбітрів їм буде добре. Це все, звісно, жартома, але тим не менше комічний епізод. Ще раз довелося перевиконати кутовий червоно-чорним. І Вахнюк залишає м'яч на Ляшкевича. Тридцять п'ята хвилина триває у нашому матчі, і Вахнюк перехоплює на чужій половині поля, віддає на Ляшкевича. Ляшкевич чекає підтримки. Ляшкевич п'ятою залишає на Чернишова. Що, кутовий має бути на користь Вінцета. Онищук. Його передачу перехоплює Орляк. Орляк намагався втекти у прорив, але випускає м'яч за бокову лінію. Ляшкевич. Івахнюк. Невдалий пас від Івахнюка на Чернишова. Ну і зараз вирішальний момент, коли ми з вами якраз зможемо оцінити рівень функціональних кондицій Вінцета. Чи вистачить сил у команди? Коротка лава запасних, багато кадрових втрат. Але подивіться, що робить Либа! Це просто шедевр! Навіть оцінив один з наших арбітрів, Станіслав Іванович Боклашко. Сергій Либа дубль оформлює на 35-й хвилині. Цей гол, мені здається, претендуватиме на звання найкращого в цьому турі. Либа оформлює дубль. Літкар 2-1. Так, цей гол неодмінно претендуватиме на звання найкрасивішого у звітному турі. Я, принаймні, не бачив чогось красивішого ні вчора, ні сьогодні. Шикарний гол змістився з одного флангу на інший, з лівої, в дальню дев'ятку. Це все дійсно було дуже красиво. І цей гол точно заслуговує на ваші лайки, тож поставте вподобайку під нашою онлайн-трансляцією. Ну і зараз Літкар намагатиметься тримати м'яч. Тепер рахунок влаштовує номінальних господарів. Зараз Онищук. Онищук пробиває, але який же сейв від Павла Штіфонова. Тепер уже Вінцету не просто потрібно якось зберегти сили до фінального свистка. Тепер потрібно ще активізовуватися і знаходити в собі якесь друге дихання. Так, шикарний момент сам собі Онищук створив, але браво, дива реакція від стража воріт Літкара. Онищук під свою робочу ліву удар, блокує цей постріл Шевченко. Онищук уже з останніх сил буде підводитись. Ну те, що ми й казали, Літкару дуже важко давалися моменти в останні хвилини, так, особливо реалізації. Нарешті вони повели вперше в сьогоднішньому поєдинку. Важливий гол від Либи, десь суперники вимкнулись, не очікували такого завзяття від одного з лідерів колективу Літкар. Сергій Либа змістився під ліву. Робочу шість такі цукерочки вертикальні дає. Знов на Владислава Шевченка асист проходить, але п'ятий номер ворота не влучає. Третій забитий м'яч, напевно, остаточно закриє питання. Ось те, що й казав мій колега Богдан. Функціональні дані важко, однозначно, червоно-чорним. Респект за цей поєдинок. Класний матч вони проводять, але цього замало. Поки що 2-1. Не знаю, друзі, пишіть в коментарях, чи справедливо, чи ні. Але Літкар, ось індивідуальна майстерність Сергія Либи. Ліва робоча, два голи і особливо другий, напевно, в топ голів туру піде, як сказав мій колега Богдан. І, звичайно, хто ще цього не бачив, поперечина зараз виручає. Вінцет, хороший момент, там уже Бугаєць був не при справах, але найкращий друг кіпера зараз вступив у дію. І саме поперечина врятувала ворота Вінцета від третього пропущеного. Либо знов намагалися вони щось придумати. Шевченко, Івахнюк, шикарний підкат від четвертого номера Літкара, але підхоплення за Онищуком та компанія. Саме 10-й номер дає на Івахнюка. Івахнюк буде зрівнювати рахунок. Штіфонов, що він чудить? Ні, ну що він чудить, як сказали ми слова відомого класика, президента ФК Інгульця.
Бачимо, не здається Вінсіт. Онищук на газоні. Показує наш арбітр, що потрібно підійматися. Знов контратака 2-1. Та що ж відбувається? Літкар зараз сам собі проблеми вигадує. Онищук робоча ліва, либо навіть тут встигає. Онищук уже з останніх сил. Десятий номер Вінсіту пробиває, але знов йому не вистачає. Адже неперевершений Сергій Либа ще й в захисті. Феноменально працює. Корнер. Подача на Івахнюка, Олесь м'яч в полі зберігає. 14 номер, зміщення, простріл! І тайм-аут, дорогоцінний тайм-аут бере Смірнов та компанія. Треба, звичайно, вивести цю всю пожежу від власних володінь, перевести дух. І саме цим користуються наші номінальні господарі. Хвилинна перерва для обидвох колективів. Від воріт будуть розігрувати Штіфанов та компанія. У нас хвилина та 42 секунди до закінчення цього поєдинку. І найголовніше питання, чи зможе відігратися червоно-чорні. А можливо, зараз закриє всі питання Літкар, але в ворота Ян Солоділов був на ударній позиції. З лівої він пробував ближній кут Бугайця, не влучив. І бачимо, показує Либо, що давай сядемо на власну половину, будемо грати другим номером, спіймаємо на контратаці суперника, адже їм потрібно ризикувати. Це і розуміє Олесь Вахнюк, який же поєдинок сьогодні проводить. Зараз ми Олеся ще й на матч Атлетіко, звичайно, заберемо. Ну, можливо, не знаю, чи витримає він другий матч, але 14 номер однозначно сьогоднішнє підсилення. Чекали Панова, Панов, так, на жаль, на матч і не доїхав. Либо там вигадувати нічого не можна. Либо, класна контратака, ну що, на рандеву з кіпером, Либо виходить правою ногою, Бугаєць, браво, виручає і залишає свою команду у грі Богдан Бугаєць. Так, феноменальні швидкості команди демонструють навіть попри втому на останніх миттєвостях цього двобою. У нас остання хвилина чистого часу вже стартувала. Триває атака Літкар після розіграшу стандарту. Орляк, який пас в розріз, Бугаєць рятує шанси для своєї команди. Його далі хапає Ткаченко, буде відкладений фол. Імовірно, але Вінсент залишається з м'ячем. Зараз Бугаєць уже до атаки підключається як п'ятий польовий. Передача на Онищука. Онищук, простріл, Орляк там перериває цю передачу. Удар по порожніх і 3-1. 3-1, Літкар перемагає. Так, відкладений фол, це все зрозуміло. Четвертий